У Беларусі неабходна працаваць над павышэннем прэстыжу настаўніцкай працы. Такой думкі прытрымліваецца Ірына Клімянок, старшыня Светлагорскай раённай арганізацыі Беларускага прафсаюза работнікаў адукацыі і навукі. Праз тры тыдні яна прадставіць рэгіён на ўсебеларускім народным сходзе. Падрабязней аб прапановах, якія будуць агучаны на форуме, далей у сюжэце. Гімназія города Светлогорска занесена на областную дошку гонору. Причем у четвертый раз за крыху большим 20-годовую историю установы. Ирина Клімянок – частый гость у гімназії. Завсюди спитає, як справи і у наставников, і у учнів. І обов'язково допоможе, коли узникне такая необходимость. Зараз старшиня Галінового профсоюза знайомиться с ходом подрихтовки олимпиадников. Штогод навученцы гімназії у ліку лауреатов заключного республиканского этапу. У нас сейчас всю третью четверть свободное посещение, и мы усиленно занимаемся, готовимся каждый день, приходим на выходные, тоже занимаемся, стремлюсь хорошо себя показать. Добре проявляють себе навученці і у інших накірунках. Яни завсюди у ліку лепших у творчих і спортивних споборництвах. В першу чергу кадр, відбір кадрів, який сьогодні проводиться здесь в гімназії, до мене проводився і проводиться настільки внимательно. Ну і я, як руководитель, звісно, адміністрація, ми на сьогодні дуже бережно відносимося до нашим педагогам, тому що вислухаємо кожне замечання, кожне пропозиція на те, щоб був вот этот успех. Уваги заслуговує не тільки Світлогорська гімназія, але і у цілому система адукації району. По виніках минулого навушального года відділ адукації признаний лепшим у своїй категорії. Гэта вынік у першу чергу зладжаної роботи наставников, а так само підтримки з боку профсоюза. Громадська організація стимулює матеріальними виплатами, організовує якісний відпочинок, а з початку пандемії допомагає з набиттям сродків індивідуальної оборони. У нас довольно-таки слажено работает система социального партнерства между отделом образования и районным комитетом профсоюза. На равноправии, на взаимном уважении решаем совместно вопросы, и поэтому работа слаженно идет вперед. Ірина Клімянок скончила Луевське педагогічне училище, а так само Мазырський пединститут. Больш як 20 годів працювала у сільській школі. Спочатку вихователем групи подовженого дня, а після – наставником початкових класів. І вона з'являється дипломантом обласного конкурсу «Наставник года» і республіканського «Білоруський майстер 2018». Так само Ірина Клімянок – депутат Боровіковського сільського совєта. І вона допомагала у вирішенні проблем з добропорядкуванням. Зараз до її частей звертаються з питаннями, що тишиться адукації. Делегатом усебеларуск народного сходу Ірина Клімянок обраная у першиню. Каже, що для її гэта велика адказнасць. Пропанов хапає, ёсць аб чым размаўляць. Перш за ўсё, на думку Ірины Клімянок, неабходна повышаць прэстыж професіі педагога праз больш цеснае ўзаемадзеянне з бацькамі і вучнямі. Каб у педагога был достойно оплачен труд, чтобы действительно возродить традицию уважения к профессии учителя. Хотелось бы через какие-то активные приемы, методы, формы работы, чтобы союз трех сердец, это педагоги, это обучающиеся родители, звучали в унисон. А для чего? Для дальнейшего развития, для дальнейшего процветания нашей страны. Планируем расширить работу с молодежью, побольше встреч, побольше общения. Очень важно, когда будут присутствовать на этих встречах, возможно, и родители, и педагоги, когда будем слышать каждого, понимать каждого и решать совместно поставленные какие-то задачи. Дмитрий Котов, Ольга Коновалова, Валерий Гапанько, телерадиокомпания «Гомель» со Светлогорска.